сказали напередодні, що нехай мавпи їдять пальмове масло. Так, тому що українці повинні їсти якісну продукцію. Парламент цього тижня, 2 роки ми боролися за те, що парламент прийняв закон про заборону пальмової олії в молочних продуктах. Минулого року в Україну завезли більше 200 тисяч тонн пальмової олії. Це пряма дорога споживання пальмової олії, це пряма дорога до серцево-судинних захворювань і до онкології. Хтось заробляє бариші за рахунок життя і здоров'я українців. І ключове, українські селяни не мають можливості продати молоко, тому що замість молока людям парять пальмову олію. Ми добиваємося заборони пальмової олії, в першу чергу, щоб врятувати життя і здоров'я людей. Друге, дати можливості селянам реалізовувати своє молоко. Зверніть увагу, як фракція БПП голосувала за цей закон. Дали всього 56 голосів із 130. А потім ми бачили, там журналісти чати знімали, де вони пишуть, що в жодному випадку за це голосувати не можна. До мене підійшло кілька депутатів від фракції БПП і сказали, ну окей, ми погодимося максимум, щоб заборонити пальмову олію в молоці, але вона має залишатися в кондитерці. Я розумію, чому вона має залишатися в кондитерці. Та хоча звертаюся до фракції БПП і до їхнього головного кондитера, що здоров'я людей важливіше прибутків, важливіше рошенок із пальмовою олією і ще з якимось гімном там всередині. Я хочу, щоб людей не травили. Тому що вони травлять людей, заробляють мільярди, ховають бабки в офшорах, а українці потім працюють на аптеку, на лікарню, на інститут раку і на всяке інше. І тому боротьба йшла 2 роки, щоб прийняти цей закон про заборону пальмової олії в першому читанні. Думаю, не менш напружена буде боротьба для того, щоб прийняти його в цілому. Я сподіваюся, що після того, коли ми приймемо його в цілому, в тому числі із забороною пальмової олії в кондитерки, наш головний кондитер вето не накладе на цей важливий для українських споживачів і українських селян закон. Нічого травити наших людей. Навпаки, заборона пальмової олії, я правильно сказав, хай і мавпи їдять. А українські діти повинні споживати якісну продукцію, і українські селяни повинні продавати своє молоко. Бо влада забороняє селянам продавати молоко, розказують, що неякісне. Поки вони в дитинстві до бабушки, дідушки їздили, всі були рожевощокі, нормальні, і ніхто від українського молока не помер. А зараз гостри такі. Як тільки дорвалися до влади, як тільки почали пити французький коньяк, шотландські віскі, ще що-небудь, уже українське молоко їм неякісне. Вони забули просто, що українські селяни в основному живуть від продажу молока. І це надзвичайно важливо. Замість того, щоб забороняти людям реалізацію молока з приватних господарств, дайте доїльну установку, холодильний апарат, державну підтримку на корову, щоб у кожному дворі була корова. І тоді буде якісне українське молоко. І не треба буде завозити пальмову олію чи ще якусь бодягу із-за кордону.